комуналкою Дніпропетровська тепер розбиратиметься Генпрокуратура. Народний депутат України від фракції «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Максим Курячий зустрівся з Віктором Шокіним і проінформував останнього про корупцію в ЖКГ. Та передав Генеральному прокурору України депутатський запит з проханням взяти розслідування цієї справи під особистий контроль. Нардеп переконаний, ліквідація корупційних схем в сфері житлово-комунального господарства – найкоротший та найефективніший шлях для оздоровлення галузі. Был очень предметный и обстоятельный разговор с Виктором Николаевичем Шокиным, нашим генеральным прокурором Украины. Я доложил ему о тех колоссальных фактах хищения и коррупции в жилищно-коммунальном хозяйстве города Днепропетровска, которая была обнаружена. Я рассказал ему ситуацию о том, что возбужденному уголовному делу идет колоссальное сопротивление следствию со стороны чиновников жилищно-коммунального хозяйства городского нашего совета. Он пообещал этот вопрос взять на свой четкий контроль. Максим Курячий каже, настав час боротьби з корупцією. Напередодні відвідин Генпрокуратури нардеп на прес-конференції оприлюднив дані про існування корупційної схеми в управлінні ЖКГ Дніпропетровська. За його інформацією, у тінь було виведено 18 з 46 мільйонів гривень. Максим Курячий наголошує, ці гроші – платежі городян.